Інна Олександрівна вже 5 років на заслуженому відпочинку. Вийшла на пенсію не за віком, а за вислугою. 22 роки жінка відслужила у правоохоронних органах. 6 з них присвятила роботі слідчого. Розповідає, коли оформлювала пенсію, довелося не один тиждень побігати, збираючи численні папірці. І це при тому, що їй не знадобилося підтверджувати довідками стаж з різних місць роботи. Вона розпочала і завершила трудову діяльність в органах правопорядку. Собирались куча бумажек, начиная со справки о составе семьи, которую бегали в ЖЭКе, брали. Потом паспорта, идентификационные коды всех совершеннолетних членов семьи, справка, ну так как я военный, я получаю доплаты на ребенка, то есть мне нужно было справку со школы, собеза справку о том, что я не состою на учете собезе и там не получаю выплаты. Потім підтвердження трудового стажу. В Пенсійному фонді України переконують, незабаром українці виходитимуть на пенсію без зайвої біганини та нервів. Для цього розробили онлайн-сервіс. Пенсія призначатиметься автоматично при досягненні людиною пенсійного віку на основі наявних у фонді даних. Новація працює вже з 1 липня. Процедура дуже проста. Людина, яка ще не є пенсіонером, реєструється на сайті ПФУ, заповнює заяву на автоматичне призначення пенсії та додає скан копії документів. Це відомості про особу, її дата народження, місце проживання, тобто все те, що визначає, дає можливість її ідентифікувати. Частина інформації підтягується із реєстру застрахованих осіб. Та сама інформація про стаж, інформація про заробітну плату. Крім того, людина може прикріпити і подати абсолютно всі документи, які вважає за необхідне подати. В тому числі ті документи, які визначатимуть з її точки зору, її право, можливо, на більші виплати. Чи то, наприклад, людина відноситься до учасників бойових дій, чи то людина має орден, чи то людина має почесне звання, там, заслужений. Також у заяві треба зазначити, у який спосіб людині краще отримувати пенсію – поштою чи на картку, та яке хоче пенсійне посвідчення – електронне або паперове. Щоб новація якнайшвидше запрацювала наповну, пенсійні відділення по всій країні зараз активно працюють над відцифруванням трудових книжок. У Дніпропетровському управлінні ПФУ кажуть, для пришвидшення процесу сформували список людей, які найближчим часом мають вийти на пенсію. І направили роботодавцям понад 3 тисячі звернень, щоб ті почали роботу з переведення паперових трудових книжок працівників в електронний формат. 629 страхувальників надали більше до 3 тисяч сканкопій трудових книжок. У нас вже більше 6 тисяч звернень щодо цифрування трудових книжок. І це є головною складовою для автоматичного призначення пенсії. Загалом в Україні за 2,5 місяці роботи нового сервісу анкети заяви на автоматичне призначення пенсії вже подали понад 7 тисяч українців. На Дніпропетровщині новацією скористалося майже 500 людей. Альона Вєтрова, Олександр Вернигуров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».